Сибірном сонце сходить, хлопці не зівайте, та й на мене кармелю лука, усю надію майте. Что это за звон? Колокольчики? Ні. Це арештантів гонять. Чуєш? Кайдани дзвенять. Івай, кобзар, івай на прощання. Повернувся я собі. Та немає долі, хоч дається не в кайданах, та все ж не на волі, хоч здається. Проходьте, проходьте. Цепи не закуєш. Гетьмане, а ти полюби Україну без булави. А ти її полюби за голодні сироти, за сльози вдовині. Полюби за оту кров, що пролили Павлюк, Богун і Кривоніс. Та ще багато інших без імені. Полюбіть її за ту кров, що не окупилася. У всіх інших народів окупилася, а наша ні. Хіба вона неправедна? Хіба не свята? А тоді вже полюбіть за степи широкі, за гаї черешневі, за солов'їв, за карій усміх своєї жони і за оту пісню, що мати співала вам у колисці. Чужинці кажуть, що нема пісні найкращої в світі. То що? Та хай вона щезне, Петре.